Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Щось давненько у нас на огляді не було монет Сполучених Штатів Америки. Хочеться виправити цю помилку. У нас на огляді буде наступна монета із серії 50 Штатів Америки, що присвячена штату, офіційним символом якого є білий дуб. І це штат Коннектикут. Тож не будемо зволікати, скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та починаємо огляд. Коннектикут – штат США з 1788 року, колишня колонія із перших 13 в Новій Англії над Атлантичним океаном, заселена колоністами-пуританами з Масачусетсу в 1635 році. Площа 13 тисяч кілометрів квадратних, населення 3,3 мільйона мешканців, головні міста – Гартфорд, Бріджпорт, Нью-Гейнвер, високогір'я на північному заході, річка Коннектикут, штат сильно урбанізований та індустріалізований. Машинобудування, вертольоти, реактивні двигуни, атомні підводні човни, виробництво зброї, електроніки, годинникарство, срібні вироби, овочівництво та садівництво, вирощування тютюну, розведення молочної худоби та свійських птахів, курорти. Офіційна назва існує з 1959 року – Constitution State – штат Конституції. Перша офіційна назва була Nutmeg State – штат мускатного горіха. На території штату розташований Єльський університет, один із найстаріших та найпрестижніших американських університетів, заснований Лайгу Елем, містичний порт, відновлене село 19 століття з кораблями. Відомі люди – Джордж Буш, Кетрін Гемпер, Чарльз Верб, Юджин О'Ніл, Уоллес Стівенс, Герріет Бічер Стоу, Марк Твен, Еллі Вітні, Логан Вест, Ерін Бредді. Після війни за незалежність США Коннектикут став одним із 13 штатів, які першими увійшли до складу США. Першими поселенцями на території штату були голландці, що заснували поселення, що в майбутньому стало містом Хертфорд. До 1667-го половина території входила в Нові Нідерланди, потім була передана Британській імперії, а саму колонію Коннектикут заснував англієць Томас Хукер в 1636 році. До 1875 року статус столиці Коннектикуту поперемінно переходив від Гертфорда до Нью-Гейвена, потім він був постійно закріплений за Гертфордом. 10 травня 1933-го на території штату, міста Томпсон і Петнем, була створена Всеросійська націонал-революційна трудова та робітничо-селянська партія фашистів. Для зручності зазвичай вживалась інша назва – Всеросійська фашистська організація – ВФО. Вона діяла з 1933 по 1942 рік під керівництвом Анастасія Васнянського, російського емігрантського політика, одного з основоположників російського фашизму. У 1942 році Воснянський був заарештований ФБР і засуджений судом Гертфорда, а партія була заборонена. І росіянці ще кажуть, що вони не фашистська країна. Але це ліричний відступ. На аверсі монети розташоване зображення Джорджа Вашингтона, як і на всіх аверсах монет із серії. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом «Quarter dollar» – чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи зліва «Liberty», тобто «Свобода», та праворуч «In God we trust», що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера «D», тобто Денвер. На реверсі монети зображено дуб Хартії. Ліворуч нижче від зображення дубу напис «The Charter Oak», тобто дуб Хартії. Над центральною композицією розміщена назва штату Коннектикут та рік прийняття його до Союзу – 1788. Знизу напис латиною «E pluribus unum» та рік карбування монети – 1999. «E pluribus unum» – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдине». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом, вага 5,67 грами, діаметр 24,3 мм та товщина 1,75 мм. Гурт рубчастий. Тираж монети, викарбованих на монетному дворі Денвера, складав 657 мільйонів 880 тисяч екземплярів. Дуб Хартії – великий дуб, що ріс на території міста Гертфорда і грав важливу роль в фольклорі американського штату Коннектикут. Дерево відрізнялось великими розмірами, зокрема, діаметр його стовбура був більше 2 метрів, а також солідним віком.
Дуб був однією з головних визначних пам'яток Гертфорда, поки не впав під час урагану в ніч з 20 на 21 серпня 1855 року. Вік дерева в ряді джерел вказується як більший за 1000 років. Згідно з легендою, в 1687 році жителі британської колонії Коннектикут сховали в дуплі цього дерева статут, хартію колонії, після того, як новий королівський губернатор Едмунд Ендрос зробив спробу вилучити цей документ. Хартія, будучи свого роду конституцією, гарантувала широку автономію колонії Коннектикут, і тому дуб Хартії став відомий як Страж Конституції, як символ свободи та став однією з офіційних емблем штату Коннектикут. У 1947-му дуб білий був офіційно оголошений символом Коннектикуту. Попри свої невеликі розміри, штат має свої контрасти. Від маєтків південно-західного золотого узбережжя до кінських ферм на північно-західних пагорбах, від сільських селищ на півночі до індустріальних міст на півдні. Майже в усіх великих містах є зелена зона, парк в центрі міста, біля якої зазвичай розташовані споруди минулих століть, що приваблюють туристів. Міста Коннектикуту сконцентровані переважно в південному заході штату. У північно-східній частині Коннектикуту місцевість більш лісова і сільськогосподарська. Це вже п'ятий огляд на монети із серії 50 штатів, яким я закриваю 1999 рік карбування. Закріплю в підказках посилання на попередні огляди, також рекомендую вам до перегляду. Обов'язково залишайте ваші враження від монети та огляду в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. А я обов'язково буду чекати вас на наступних оглядах. До зустрічі!